Найцікавіше персоналі сьогодення в проєкті телеканалу «Р1 Персона». В гостях у нас старший військовий капелан Харківської єпархії Української православної церкви Київського патріархату, капелан Харківського військового госпіталю Ірей Ігор Маяк. Я вас вітаю. Вітаю вас. Ви як священник в Харківському госпіталі менше року, так? Як склалася так доля, що ви стали капеланом Харківського військового госпіталю? Дивіться, закон про капеланство вступив в силу 1 січня 2017 року. Що тобто це? Офіційно в Україні з'явилися капелани, так? Так. Мало того, що вони офіційно з'явилися, вони вже стали входити до складу військових частин на офіційних засадах. Тобі ж з'явилась така позиція, як капелан військової частини. Це людина, яка отримує якийсь оклад, і вона вже працює саме у військовій частині. Бо це не так, що вільна якась людина, а це людина, яка вже... Є зобов'язання у вас, так? Так. І от з 1 січня вийшов закон про капеланство. Закон був випущений Міністерством оборони України, де чітко прописано, хто саме може бути служити на цій посаді. От. Тому офіційно я вступив в свої обов'язки цього літку, ну, злітку, бо поки що указ дійшов, поки то, ну, поки що там все переробляли, я вже на посаді, ну, більше півроку. Але я знаю, що ви до того також дуже часто приходили до військових, так, у так. Госпіталь. Ну, а як... чому так сталося, що ви туди ходили? Ви знаєте, мене зацікавило... Почалася війна. Всі, ну, відчували це на собі. І ось мене, ну, я не знаю, чому. Мабуть, Бог привів, бо мені було дуже цікаво, а що у нас трапляється в нашому військовому госпіталі? Бо я знав, що це один із самих великих шпиталів на території України. І я сам просто зателефонував до шпиталю і запитав, щоб мені дали можливість прийти, послужити просто людям, помолитися, пройти, подивитися. Мене запросили, і я став туди ходити. Я побачив, що основну напругу служби несуть греко-католицька церква сама. Але ж, ну, все ж таки, Схід – це більш православна частина населення, тому повинен бути православний священник. Приходили священники Московського патріархату, але це було періодично. Не було священника православного, який би був постійно і самослужив людям. Тобто ж ходив по палатам, сидів в каплички, спілкувався, молився разом. Треба якісь виконував там, посвятити Хреста, помолитися за здоров'я, просто з людиною порозмовляти. І я почав це робити. Як у мене був час, обично я це робив вівторок, четвер. Я приходив десь біля обіду, ну, десь на годину 10-11 приходив. Це робив. Сидів, ви ходили по палатах, ходив, так? По палатам, ходив до реанімації, молився за людей, молився за хлопців, спілкувався, питав, що їм саме потрібно. Потім ми стали вже співпрацювати з волонтерами. І якщо якісь потреби були, ми вже вирішували якісь питання. Наприклад, які питання? Там одяг, ліки, ну, дивіться, засоби гігієни. Насправді, наші військові непогано забезпечені. І, це вже зараз? Да, так, це зараз. Але ж і тоді все ж таки вони, більше лежать все ж таки контрактників. Цих людей, які отримують, ну, від держави так? Якусь заробітну платню. Угу. Так. Вони одягнені, в них все є, але, ну, розумієте, це ще діти все одне. Вони ще молоді хлопці. Їм потрібна увага. Вони щось солоденького хочуть. Вони хочуть, ну, може,
там якісь для телефону якийсь прилад, і що щось. Просто носки теплі, бо, ну, наприклад, в шпиталі тепло, але люди виходять на вулицю покурити там чи що щось. Їм, ну, таке от є якісь запити. І це ми... Для вас же це також була нова практика. Одна справа, коли люди до церкви приходять, так? А тут ви приходите до людей і ще з такими пораненими душами, можна сказати. Як вам вдалося все ж таки перейти до цього, що ви стали помічником цих людей з особливими такими потребами, духовними потребами? Ну, священик взагалі, він повинен бути там, де він потрібен. І, а де ми потрібні? Ну, ми всюди потрібні, це не ж маєш такого місця. Але ж, знаєте, Бог все ж таки веде людину. І от я не знаю, я як-то відчував, що саме мені, ну, мене тянуло туди, от мені хотілося приходити. Мене не лякало це горе, бо ви розумієте, що хворі люди – це все ж таки, це горе. Це люди, які потребують особливої допомоги, потребують особливої уваги. Я не знав, достатньо у мене сил для цього чи ні, але я просто робив. Просто робив. І мене дуже часто питають, а вам не важко? Бо приходять різні люди з різними питаннями, з різною болью. Якщо ви знаєте, я служу от, ну, для Бога і для людей, тому мені не важко. Мені дуже жалко їх. Я з ними разом плачу, з ними разом сміюсь. Мені не важко. Мені завжди було цікаве таке протиріччя. Да? З одного боку, церква говорить не убій, да? А з іншого боку, ви спілкуєтеся з тими людьми в госпіталі, які, напевно, чи ні, можливо, їм доводилося вбивати людей. Угу. Як би ви це пояснили і як ви виправдовуєте це для самих військових, з якими спілкуєтеся в госпіталі? Ну, ви знаєте, от ви ставите це запитання, яке я часто чую від людей, які саме приходять, їм дуже болюче, що їм прийшлось вбивати. І вони питають, батюшка, ну як? Що робити? Я ж вбив людину. От дивіться, давайте ми подивимось перше за все на Слово Боже. Бо апостол Павло сказав, якщо хтось, ангел з неба, чи я, скажу вам не то, що там написано, то буде це неправдою. Тому давайте дивитися сюди. Бо це істина від самого Бога. Був Іоанн Хреститель, про якого сказав Господь, що це самий перший із всіх пророків. До нього приходили різні люди. Також приходили і військові. Солдати прийшли і запитали, що нам робити. Що він їм відповів? Він їм сказав, ставте зброю в угол, ідіть, працюйте на полях, чи, мабуть, на ланах, чи щось інше робити. Ні. Ні, він їм так не сказав. Він їм сказав, виконуйте свої обов'язки, не використовуйте саму цю зброю на зло і робіть все правильно. Не відступайте від правди. Якщо переводити трошки на сучасну мову, то зброю, яку вам дали, не використовуйте на те, щоб щось придбати собі незаконно. Мабуть, цією зброєю. Пограбувати когось, щось відібрати у когось. Бо у вас же зброя. Зброя – це влада, так? Так, безумовно. Ви повинні цю зброю тримати тільки як захист. Бо, ви кажете, вбивали. Вбійство – це саме гріх, дуже великий гріх. Але давайте дивитися. Ще з Ветхого Завіта Господь благословляв воїна на війну. Але на яку війну? На справедливу війну. Ну, Ветхий Завіт ми зараз трогати не будемо, бо там це треба окремо розбирати. Візьмемо просто зараз нашу зараз ситуацію, яка зараз в нашій країні. Що ми бачимо? Ми хочемо наші військові, які зі зброєю стоять і боронять нашу країну. Ми чогось хочемо чужого? Ні. Ми хочемо щось забрати? Ні. Ми саме свою землю
оберігаємо від нападників, від всіх, хто прийшли, від тих, хто хоче забрати те, що належить нашим дітям, і вбити наших дітей. Коли до вас грабіжник заліз до хати з ножем, і якщо у вас лежить охотнича зброя, ви будете захищати свою родину? Це вбивство чи це захист? Це захист. Вбивство – це те, що робиться для того, щоб забрати у когось щось то, що не належить саме людини. Життя, його якісь речі, його майно. Вбивство воно готується, і воно робиться. І це великий гріх. А оборона – це вже інше. Те, що ви спілкуєтеся з такими людьми, які були на війні, які постраждали, яким, напевно, прийшлось когось вбити, вам доводиться дуже часто бути не лише священником, але, напевно, психологом, так? Так. От мені дуже цікаво, як ви проходили підготовку. Ви щось особливе, можливо, літературу якусь вивчали для того, щоб знати, як спілкуватися з такими людьми, які прийшли з війни. Це ж не просто там у церкві спілкуватися з людьми, які з вулиці прийшли, так? Мають якісь особливі там питання. Це такі от дуже поранені. Ну, дивіться, зараз є декілька проєктів в нашому, ну, саме військовому управлінні нашого патріархата, по самонавчанню капіланів по цим всім речам. Але дивіться, саме моя думка, що нема кращого, ну, як сказати, засобу для навчання, чим оця книжка, чим Слово Боже. Бо тут є все. Бо це не просто Слово, що Господь є Слово, і Слово воно живе. Це саме Слово, це саме в цьому Слові Дух Божий, який постійно навчає служителів і взагалі всіх людей, які читають це Слово. Тут є всі відповіді на всі питання. Нема такого питання, на яке тут нема відповіді. Я все життя читаю цю, ну, життя, коли я вже читати міг більш-менш і щось розуміти, читаю цю книжку. І у мене нема наповнення. Я, знаєте так, завжди наполовину пустий, бо у мене ще багато міста, і там багато інформації. Тому, а люди приходять, так, питань багато, але я завжди… Ну, ви підбираєте слова, коли… Я молюся. Я кожного ранку, я починаю ранок з того, що я читаю молебен за хворих. Бо у нас все ж таки заклад медичний, хоч і військовий. Після того я молюся, щоб Господь сам дав слово, як і що казати цим людям. Бо я, як людина, я звичайна людина. У мене нема якихось особливих там талантів чи що. Але Бог дає. Коли людина приходить і питає, як сказати, я внутрішній звертаюсь до Бога. І Господь саме їй відповідає. Я це діво бачив багато разів. Я думаю, що є такі випадки, коли ви приходите до палати, наприклад, а військовий не хоче розмовляти, замкнувся в собі. Бувають же такі випадки, напевно. Саме так. Але ж я, крім того, що я священик, я ще й людина. Я не обов'язково, якщо я бачу, що людина не хоче спілкуватися з приводу Слова Божого чи з приводу віри, я просто з ним розмовляю як з людиною, бо кожна людина тепла потребує. Кожна людина потребує теплого слова. Бо там же лежать люди не просто, які прийшли відпочити, там лежать люди, які дуже потребують допомоги. Я просто починаю розмовляти. Якщо людина взагалі не хоче розмовляти, я його не чіпаю. Бо прийде час, коли він захоче. Але я поруч, я завжди там в капличці. Одна з проблем, я спілкуюся з військовими, взагалі-то і у нас в студії дуже багато військових були. Одна з проблем війни, може не лише цієї війни, а взагалі, це така хвороба, як алкоголізм. Так? І я знаю, що до військового госпіталю потрапляють люди, які хворіють на цю хворобу. Навіть є окреме відділення, здається, там. Так. А як ви спілкуєтеся з цими людьми? Так, як і зі всіма іншими. Для мене нема різниці. Різниця, може, знаєте, ці люди потребують просто особливої уваги. І коли я приходжу до них,
Я з ними завжди, ми різне питання піднімаємо. Є просто люди, за яких просто треба молитися. Бо вони, ну як сказати, не належать зараз собі. У них нема сил вийти з цього стану. За них треба просто молитися. Але є люди, які дуже хочуть цього, але у них не достає от трошечки, от їм треба допомогти. От з цими потрібно вже багато працювати, з ними потрібно спілкуватися. Я їх запрошую до молитви до нас в копличку. Ми спілкуємось. Ми дивимося, що написано про це в Біблії, що Господь каже про це. Потихеньку, потихеньку, потихеньку. Я працюю не тільки з цими людьми. У мене дуже є багато прикладів, коли ми разом з їхніми родинами витаскували хлопців з цього стану. Жінки приходили, ми молилися з жінками. Була жіночка одна, яка прийшла і каже, мені всі кажуть, відмовся від нього. Всі. Бо він вже, ну, він не буде людина, він наркотики употребляє, він, навіщо тобі це? І вона каже, я вже, мабуть, до цього близька, щоб до нього відмовитися, бо ну, я, мені це важко, я вже устала від цього. І ми стали з нею спілкуватися. І ви знаєте, от мене дуже було, як сказати, радісно, що вона вийшла з церкви зовсім іншою. Я її потім зустрів через декілька днів, я запитав, як ти? Вона мені відповіла, ми обов'язково переможемо. Вона стала іншою людиною, вона набралася сили Божої, Господь її підтримував. І вона, я не знаю їхню долю далі, але я знаю, що той її чоловік, він відмовляв, от як ви кажете, він спочатку зовсім відмовлявся, навіть щоб за нього молилися. Ну, він тільки мовчав, стояв. Потім ми почали за нього молитися, він дозволив, щоб я на нього руки покладав, щоб ми молилися разом. Потім ми ж разом з ним вже молилися. Потім вже, але весь цей час ми молилися ще разом з жінкою. І приходили, вона приходила, я приходив. І ми так, ну я старався так, щоб вони спілкувалися окремо, але так, щоб після неї з ним ще ну, поспілкуватися і подивитися, які зміни в ньому. І от так, от разом з усіма, ну це як один із прикладів. Ось ну, ви як думаєте взагалі? От ви спілкуєтеся з людьми військовими, які ну, в більшості випадків повертаються з пораненою психікою, так, з війни. А все ж таки достатньо церкви? Чи потрібна якась бути державна програма медична, щоб допомагати психологічно цим людям виходити з цього стану війни? Обов'язково потрібно бути. Обов'язково потрібно бути. Сучасний реабілітаційний центр. Бо зараз, ну, наприклад, от із тих центрів, які ми там спілкуємося, це у нас є там волонтерська організація «Сестри Милосердя», у них є у нас, ну, навіть воно в лісопарку там трошки, є реабілітаційний центр. Але, ну, вибачте мене, у них нема тої потуги і потужності, щоб робити… Практики нема такої. Раніше країна… Спеціалістів нема, нема практиці, нема лікарів, які би там… Бо там їм сплачувати їм нема що. А саме реабілітаційних центрів безкоштовних, які би могли використовувати… Бо людина звільнилася, наприклад, вона в такому стані, що вона не може продовжувати військову службу, вона звільняється. Далі вже вона не військова. Що тут робити? Так, да, як? От саме для таких людей і потрібне, бо вони приходять і стають, вони прийшли, повернулися додому, і вони стали опять нашими, ну, обичними людьми, які поруч з нами. Але це така людина, як ми. Чи вона чимось відрізняється? Вона відрізняється, бо вона поранена, бо вона ще, її дуже легко розхитати, її дуже легко підвести до якогось, скажімо, вчинку, навіть ну, на преступлення можна її так трошечки підтовкнути, бо вона ще не акліматизувалася в новому житті. І це потрібна допомога, обов'язкова допомога. Ну, я, як церква, всього цього не зробить, бо це потрібна медична допомога. Ліки, професійні лікарі, які би це робили, і саме психологи, і саме священники. Я знаю, що ви просилися до зони АТО, так? Да, ну, тут справа в чому, дивіться, бо ми постійно їздимо. Я просто на засаді ще тільки злітку.
Ми поки що не зробили, бо там є у нас мобільний шпиталь, і ми туди збираємося, ми обов'язково приділимо цьому увагу і поїдемо, і там будемо теж проводити служіння. Але ж зараз шпиталь, він вміщує 500 хворих. Ну, десь, більш-менш, біля цього. Постійно, от, ну, як сказати, от у нас по телебаченню перемир'я, а літаки з пораненими літять дуже часто. Людей приходить багато. Є ротація між госпіталями, там, між київським, між львівським, між нашим. Ці всі люди, вони потребують постійної праці. Тому мені, звісно, важко залишати наш шпиталь, бо тут ну, дуже багато людей. Ну, а ви саме ви звикли до того стану психологічно, ваше відчуття, що кожного дня до госпіталя перевозять гелікоптерами дуже важких, так, поранених. Ви психологічно до цього привикли? Звикли? Ви приходите додому. Як ви себе відчуваєте? А як до цього можна звикнути? Як можна звикнути, коли ти приходиш до реанімації, лежать люди без ніг, без рук? Як до цього звикнути можна? Як люди лежать в осколках всі. Це наші хлопці, які поруч з нами ходили, от тільки зі школи вийшли. Тільки вони, може, хтось інститут закінчив, у когось дівчина, у когось діти. І от він без ног, чи він без руки, чи він розпоритий всі, чи він весь в осколках. Як до цього звикнути? Це неможливо. Це боліть. Але, ну, з цим потрібно далі жити. Я знаю, що є ініціатива побудувати на території Харківського військового госпіталю капличку, так? Так, саме окрему невеличку церковку. На території госпіталю? Ми вже, владика Харківський Богодуховський Митрофан, він посвятив хреста під місце забудови. Хрест вже стоїть. Зараз, ну, немає вона, грошей. Вона, так, немає грошей. Вона дуже потрібна. Чому? Бо те, що зараз ми маємо невеличку кімнатку, в якій даже, ну, скажімо так, я не можу провести літургію так, як вона потрібна. Бо якщо я пішов по поверхам, запросив, якщо прийде більше трьох людей, то вже їм не буде місця. В коридорі стояти – це неправильно. А людей багато. Тому це вже дуже-дуже накипіло. Це дуже потрібно. Але ви правильно сказали, нема грошей, бо зараз поки що не предусмотрено бюджетом військових частин такі розходи, як на забудову саму капличок військових. Тому, звісно, я звертаюся до всіх людей. Бо у нас Харківський шпиталь, мабуть, залишився один, який не має такої от церковки. В інших каплички. Містах є каплички? В інших є. Ну, ми ж не саме погане місто. Ми не саме, наприкінці кінців, бідне місто, так? У нас, і тому я думаю, що разом ми все ж таки щось зробимо. Але я все ж таки звертаюсь до людей, які, ну, нерівнодушні до цього, які розуміють потребу цю, допомогти саме в збору, в зібранні коштів для забудови каплички військової. Бо ні одна людина, яка допомогла в цьому світі забудувати храм Божий, вона без своєї нагороди не залишиться. Отець Ігорю, ми з вами зустрічаємося напередодні хрещення. Водохрещення, так. Так? Як буде проходити це свято, відзначатися у госпіталі? От ви знаєте, це цікаве питання, бо знаєте, от свята в шпиталі проходять, ну, не так, як звикли священники проводити їх, ну, саме там, церкві, в храмі, десь в храмі. Чому? Я спочатку я дивився і думав, ну, як це так? От таке свято, людей так одразу небагато зібралося. І мене навіть трошечки це ображало. А потім я зрозумів, люди-то працюють. Тут нема людей зараз вільних. Бо всі, хто знаходиться там, вони чи працюють, чи лікуються. Чи лежать в ліжку, так? Не можуть стати. Я зрозумів, що саме тут потрібно мені вже йти. Не чекати, коли до мене прийдуть, а мені йти. Буде як? Освятимо воду в храмі,
возьмемо, ми будемо йти до кожної палати, до кожної людини, їх далі кропити водою, благословляти, вітати зі святом, спілкуватися. Я це кожного дня роблю, але ну, не по всьому шпиталю, звісно. Я там ну, поділяю на окремі участочки і прохожу кожного дня там свій наступний. Ось. Тому так, тут потрібно ходити. В такому закладі, як госпіталь, потрібно багато ходити ногами. Це приходиться робити, йти саме до людей. І люди це дуже благодарні, бо багато хто не може взагалі навіть піднятися з ліжку. Тому так. І знаєте, останнє моє питання з таким оптимістичним підтекстом. Що будете робити, коли закінчиться війна? Ой, люба моя, будемо робити все, що і робимо. Бо якщо, коли Господь таки, все ж таки, з Божою допомогою закінчиться ця війна, коли сльозами витримо свої, але збройні сили вони залишаться. Бо ми вже зрозуміли, що якщо у нас немає свого війська, якщо у нас немає своїх захисників, нас ніхто не прийде захищати. Ніхто не прийде. Тому військове капеланство, воно буде потрібно завжди. І це в багатьох країнах це вже має дуже вже старий розвиток. І такі країни, як Сполучені Штати, багато країн Європи мають це вже багато років військове священство. Ну, саме і у нас це повернулося. Я не скажу, що це зародилося, бо це повернулося. Бо колись це було. Але воно давно забито. Ну, нічого. Будемо далі йти, будемо далі з Господньою волею перемагати. Ну, що ж, я бажаю всім нам, щоб скоріше завершилася ця війна. Так, і я вам бажаю успіхів. З Дякую. Богом. Нехай Господь благословляє та підтримує вас і вашу оцю передачу. З Богом. Дякую. На цьому час нашої програми вичерпано і побачимось наступного тижня. На все добре.